злочинна група складалася з трьох осіб, а саме організатор забезпечував надходження психотропної речовини з міста Києва, виконавці забезпечували отримання такої психотропної речовини та збут її на території міста Хмельницького. Задокументовано 6 епізодів збуту психотропної речовини. Вказана злочинна організація діяла з 2017 року по 2018. В лютому місяці, коли організатор надав вказівки виконавцям щодо збуту психотропної речовини, а сам намагався покинути територію України, був затриманий на кордоні. Виконавці про вказані факти нічого не знали та продовжували збут психотропної речовини. В подальшому вказані особи були затримані, їм було обрано запобіжний захід, довели тримання під вартою. На даний час обвинувальний акт скерований до суду. Санкція даної статті частини 3 статті 307 передбачає покарання у вигляді до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.